За останній рік я проїхався в електротранспорті, ну, може, разів 4. Я думаю, що більшість депутатів взагалі не їздить, ніколи не використовує електротранспорт. Але він потрібен не миколаївцям, які сидять в міськраді, а він потрібен всім миколаївцям для того, щоб вони відчували себе частиною Європи. Підписали договір директор комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Володимир Євтушенко та старший банкір Європейського банку розвитку та реконструкції Денис Гайовий. В принципі, настав час, да, модернізації інфраструктури, і це підтвердило техніко-економічне обґрунтування, яке підготували колеги з Ernst & Young. От, на базі цього техніко-економічного обґрунтування ми затвердили цей проект. Цей проект є рамковим проектом, частиною рамкової програми 250 мільйонів євро. От, він є 12-м проєктом в саме секторі модернізації інфраструктури громадського транспорту в Україні для ЄБРР. І я думаю, що за умов, якщо ми будемо швидко рухати з погодженнями Мінфіну, з погодженнями антимонопольного, то перші поставки тролейбусів, реально, напевно, вже в першому кварталі наступного року у вас мають піти. Частину з кредитних грошей, а саме 1 мільйон євро, витратять на модернізацію тролейбусного депо. 4 – на розвиток інфраструктури, зокрема, прокладання нових маршрутів та підстанцій. На сьогодні тролейбуси курсують до мікрорайону Намив, саме до цієї точки, де ми зараз знаходимось. Проєкт, який розпочався у 2016 році, передбачає будівництво нової лінії навколо мікрорайону. Її протяжність 3 кілометри вздовж вулиць Лазурної та Озерної. Ті проблеми, які в нас є на підприємстві, вони будуть усунуті, що дасть можливість якісно обслуговувати «Миколаївелектротранс», тролейбуси, трамваї. Дасть можливість ті підстанції, які на сьогодні є, я казав, неодноразово застарілі, їх треба модернізувати, бо технології давно рушили вперед. А ми, користуючись ними, збитково користуємося електроенергією. Модернізація зменшить наші витрати на 30%. Це дуже серйозна підтримка. 15 мільйонів євро з 20 закладені на придбання 60 тролейбусів. З 60 тролейбусів, які планується купити, буде 20 з автономним ходом, які зможуть бути і там, де немає сьогодні мережі. До цього місця дообус пересуватиметься як тролейбус. Від вулиці Жукова, що у Корабельному районі, до заводу «Океан» транспорт пересуватиметься автономним ходом. Кінцева протяжність маршруту розраховується. Перші 3 роки – пільгові. Основне тіло кредиту гаситимуть рівними частками з відсотковою ставкою не більше 6% річних. Повернути місту треба 28,6 мільйонів євро впродовж 13 років. Наступним кроком буде робота з Міністерством фінансів, антимонопольним комітетом. Якщо все буде нормально, сподіваюся, протягом місяця ми винесемо другий проект рішення про міську гарантію до сесійної зали. Сподіваюсь, депутати її підтримують, бо це буде, як то кажуть, фінальний акорд у пісні, яка вже триває 3,5 роки. Катерина Балєєва, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.